Привіт, друзі! Привіт! Малята, як ви гадаєте, а що я взагалі роблю от зараз? Як ти гадаєш, Ангелінко? Напевно, вариш чай. Ну, можливо, чай ми трішки пізніше заваримо, обов'язково, після мультику. А зараз я намагаюсь викликати джина. Ангелінко, чи ти віриш у джинів? Так. Хто це такі джини? Джини – це полулюдина. Якась тварина, яка і сповняє жила побажання. Так, це джини виконують будь-які бажання, котрі, власне, ми і бажаємо взагалі в них. От я їм намагаюся сучасним методом викликати джина. Як гадаєш, у нас вдасться його сьогодні викликати? Ну, думаю, так. Бажаємо так. Я гадаю, якщо нам вдасться це зробити, то ми обов'язково з вами всі разом загадаємо собі по три бажання. А до речі, якщо нам... Так, можеш теж потерти по три, звичайно, може ми його і викличемо. А тепер скажи, якщо ми зараз його викличемо, які три бажання ти загадаєш? Я хочу стати чарівницею. Перше бажання. Друге бажання. Я хочу мати багато ляльок. Ух ти, яке прикольне бажання. І третє? Я хочу вміти чаклувати, напевно. Чаклувати, напевно. Будеш сама джином. А чи хотіла б ти, до речі, сама бути джином? Ні. Чому? Це ж дуже добре. Уявляєш собі, ти можеш не тільки комусь бажання виконувати. Може, і собі навіть можеш виконувати бажання? Ні, не можу я собі бажання виконувати. Чому? Ти не хочеш бути джином? Тому що джини – це тільки батари. Лампу так сразу спиш, а в час ночі ти мій лампу. І тебе викличе. Так. І будь-якої години ти маєш виконувати бажання, якщо ти хочеш відпочити. Ну, не переживай, ти джином, тоді не треба бути джином, ми краще його викличемо. До речі, я знаю таку одну людину, професора, він дійсно вміє викликати джинів. Тож прямо зараз давайте подивимося, як він це робить. Тільки не забудьте загадати бажання. Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, а допомагає мені сьогодні моя асистентка Олександра Євгенівна. Олександра Євгенівна, можемо починати? Так. Дуже добре. А зараз ми з вами трошки такий чарівний, спробуємо зробити експеримент. Ми викличемо з вами наукового джина. Ви знаєте, хто такий джин? Ну, джин, що він робить? Він виконує бажання. Виконує бажання. Наш джин також виконує бажання. Зараз ми його спробуємо викликати, а ви поки що подумайте, що би вам хотілося найбільше, тільки нікому не кажіть. А я поки що розповідаю, що нам для цього буде потрібно. Ми беремо ось таку спеціальну таку наукову пляшечку, вона називається колба. Тепер, ось в цій пляшці у мене знаходиться така речовина, яка називається перекис водню або гідроксид водню. Для чого використовується перекис водню? В медицині для того, щоб обрабатувати рани. Обробляти, так. Якщо крапельку на поріз капнути, то вона пошипіла, і там ніяких мікробів нема. Але в медицині використовується 3 або 5% розчин перекису водню, а у мене дуже-дуже концентрований 35% розчин перекису водню. Я наливаю його сюди. Ви бачите, я спеціально одягнув рукавички, тому що не дуже приємно, коли він потрапляє на руки. Наливаємо трошки перекису водню сюди в колбу. Ну і тепер залишилось тільки одне – загадати бажання. Подумайте про своє бажання і подмухайте ось сюди в колбу. Подмухайте. Ось так. Загадали? Дуже добре. А тепер маленькі глядачі також можуть загадати бажання, але швидко-швидко. І також подмухати, і всі бажання прилетять ось сюди. Давайте спробуємо. Ага, є. Так, закрили. Ну і тепер будете мені допомагати. Тепер
У мене є такий спеціальний чорний пісок, марганцева руда. Ми беремо трошки-трошки, ось так от на ложечку. Я її даю вам. І на 1, 2, 3 ви перевертаєте все туди у колбу. Добре? На витягнутій руці. Добре? І 1, 2, 3 І ось така приголомшлива реакція у нас вийшла. Ви бачите, джин нас почув, і обов'язково усі бажання, усе станеться. Ця колба зараз дуже гаряча. В результаті реакції джина вона дуже нагрілася. Можна спробувати пальчиком. Гаряча, правда? Так. Ну, дуже добре. Отже, тепер нам залишається тільки попрощатися. До нових зустрічей, до побачення. До побачення. Знаєш, Ангелінко, що б я б загадала у джина? Ні. Я б, напевно, б у нього загадала 365 таких ламп. Знаєш чому? А, тому що там теж буде жити. Так, в мене буде щодня просто можливість брати лампу до рук та викликати джина. І щодня я можу загадувати по 3 бажання, уявляєш? Цілий рік. Це було б дуже здорово. Щось, знаєш, я тру цю лампу і щось не викликаю джина. Як гадаєш, він взагалі тут є чи немає? Джин! Де він? Може він, спить? Не будемо йому заважати. Добре, не будемо ми йому заважати, а власне давай поговоримо, якби от у кожної людини було б по джину. Чи було б це доречно, чи може не варто цього, щоб кожна людина мала джина? Тому що люди тоді зовсім би обленились. Напевно б злінились так, що джин виконував будь-які їхні бажання, і вони просто лежали б і нічого не робили. Так. Можливо, воно б так і було. А до речі, як ти гадаєш, бажання можуть, ну, взагалі виконуватись без джинів? Ні. У тебе ніколи не виконувались бажання без джинів? Чи ти, чи ти шукала джинів? Один раз виконувались. Що це за бажання було? Я хотіла ляльку, мама мені купила. Я знаю ще один простий спосіб, як щоб здійснювалися наші бажання. Знаєш, який це? Так. Говори. Ми можемо вместо того, щоб сидіти і бажати, ми можемо просто щось зробити. Цілком вірно, малята, зрозуміли? Замість того, щоб сидіти і чекати, коли воно, ваше бажання, здійсниться, краще щось робіть для цього. От я, наприклад, пам'ятаю, коли в дитинстві я дуже бажала велосипеда. І знаєте, моє бажання збулося. Але для цього я ціле літо, я просто-напросто прибирала у кімнаті, мила посуд, готувала їсти. І просто моя мрія, бачиш, здійснилася. Тож треба щось робити. Я теж в велосипеді якось мечтала. Я ще згадала... Здійснилось теж бажання. От бачиш, тож треба не сидіти, а щось робити. І велосипед буде, і багато чого іншого. Ангелінко, я пропоную зараз зустрітися з джином. Але не з цим, що спить, ми його турбувати не будемо. Знаєш, з яким? З яким? З нашим джином, з яким, власне, ми зараз і зустрінемось у сюжеті. Усі знають, що джини – це повітряні істоти із прозорим тілом, які можуть набувати будь-якої форми. У міфології джинами називали злих духів. Посудина, у яку вони заточені, має особливу чарівну печатку, тому відкрити її зсередини джинам не під силу. Отож, у східних казках їхнім рятівником найчастіше стає людина. Ці істоти завжди дякують своєму спасителю, виконуючи 3 його заповітних бажання, або ж прислужуючи йому все життя. Їм до снаги здійснити будь-яку забаганку. Ці істоти вміють також перетворюватися на що завгодно. Зазвичай до людей вони ставляться неприязно і намагаються нашкодити їм за допомогою чарів. Однак, якщо людині пощастить заволодіти предметом, в який був загнаний джин, то чарівник із лампи повністю підкорюється волі свого господаря і вірно йому служить. Саме такими покірними та слухняними джинів зображують у казках. Там це яскравий і барвистий персонаж. З ним глядачі переносяться у чарівний світ сходу. Добрий, завжди веселий, джин любить підбадьорювати своїх друзів жартами та пустощами. Він обожнює розважатись, чаклувати і змінювати свій вигляд. Ось такий він чудовий та фантастичний.
Діти, нумо зізнавайтесь швидше. Хіба є серед вас хтось, хто б не хотів знайти чарівну лампу, потерти її і попросити справжнього джина виконати три бажання? Ні за що не повірю, що є малеча, яка б не мріяла про таке диво. Друзі, а як ви гадаєте, джини вони добрі чи злі? Бо насправді, ну знаєш, щодня виконувати чиїсь бажання, це може і набриднути, і вони можуть бути такими агресивними джинами. Як ти гадаєш, Ангеліна, які джини, який у них характер? Джинні конер із мультфильму. Конечно, добрий. На своїх друзів він любого може на шпаматки порвати та вирвати любому хребет. Якщо діставати своїми бажаннями, то він так і зробить, так? Тож краще джина не турбувати і взагалі його не викликати. Робити все самому і бажання виконувати самому. А ось дивились ми про джина такого в мультику. В нього є друзі Аладдин. Що це взагалі? Для чого йому друзі цьому джину? Чи йому краще може спати в лампі? А він оце замість цього бігає з друзями і виконує різні такі завдання. Ні. Не кажеться, що йому нужні друзі, щоб йому не було одиноко. Щоб не був самотній. Та в лампі він хоче збежати з нею, стати вольним, тому що в нього в лампі розвивається клаустрофобія. Це точно. Це абсолютно точно. Тому він шукає друзів, аби з ними гуляти і знову не повертатися у лампу. Тож прямо зараз давайте подивимось сюжет про джина та Аладдіна. Тож нумо знайомитись з нашим героєм. Аладдін – 18-річний жебрак та безпритульний з міста Аграба. Він звичайнісінький базарний злодій, однак краде виключно їжу, з принципу не зазіхаючи на коштовності й гроші. Разом із найкращим другом мавпочкою Абу йому пощастило опинитись у печері чудес, а там знайти чарівну лампу. Цей предмет не просто незвичайний, а чарівний, адже в ньому живе джин, що вміє виконувати будь-які бажання. Саме з цього і починаються усі пригоди. Саме дивовижна лампа зіграла важливу роль не лише в житті Аладдіна, а й для його нового казкового друга. Джин добрий, дуже веселий, але ж він усього лише раб чарівної лампи, яку знайшов Аладдін, тож має прислуговувати йому. У це просто неможливо повірити, але джин має феноменальну силу і може змінювати свій вигляд та розміри. Загалом він здатний майже на все, за винятком трьох речей – вбивати, закохати когось у іншого чи воскрешати мертвих. Чудово те, що історія має щасливий фінал. Адже завдяки бажанню Аладдіна джин стає вільним. Він більше не мусить сидіти всередині лампи і може вирушити у подорож до будь-якого куточку світу. Та оскільки історія про Аладдіна дивовижна і казкова, ще раз хочу нагадати усім чудесним глядачам. Не забувайте вірити у добро, чари та магію. Можливо, і вам пощастить знайти чарівний предмет, щоб потрапити у справжню казку. Ангелінко, як ти вважаєш, після от такої розмови про джинів, ми їх викликали і неоднократно, до речі, викликали, чи здійсняться бажання у наших друзів? Так, так, так! Це точно, вони обов'язково здійсняться. Тож, малята, обов'язково вашим мрії здійсняться, та не сидіть на місці, а щось робіть. Ну а прямо зараз ми у нашого сором'язливого джина, давай разом потримо цю лампу, попрохаємо для вас мультфільм, а вам ми говоримо, бувайте! Бувайте! Давай, тремо!